Хочу вам представити новий генеральний прокурор Руслан Георгійович Рябошапка. Вітаю його. У мене його посвідчення, хочу йому передати, щоб він починав працювати. Дякую. Я своє завдання бачу зробити цю систему ще більш потужною, зробити все-таки прокуратуру дійсно органом, який координуватиме всі правоохоронні органи і ставитиме перед ними задачі в сфері боротьби з злочинності і контролюватиме виконання цих задач, причому жорстко. Андрій Йоскович говорив про кров, і ми не хочемо цієї крові буквально, але в сенсі правовому ми хочемо крові. Кожен тиждень хтось має бути притягнутий до відповідальності із високопосадовців. Якомога більше активів, грошей, які були вкрадені в цієї країни і в наших людей, повинні бути знайдені і повернуті країні. І, власне, це буде нашим основним пріоритетом на найближчі роки.